Доброго ранку, на часі новини у студії Івана Дзівінська. Вінницькі рятувальники гасили умовну пожежу на хімічному об'єкті «Алекс ГК» у селі Славне Вінницького району. За легендою, загорілось в одному з приміщень, виникла загроза витоку аміаку з балонів. Прибувши на виклик, рятувальники евакуювали 4 працівниць та загасили пожежу. Разом з рятувальниками відпрацювання проходили спецпризначенці групи радіаційної та хімічної розвідки. Вони провели заміри вмісту допустимої концентрації аміаку в повітрі. За словами керівника навчань полковника Служби цивільного захисту Андрія Бабкіна, рятувальники спрацювали добре. 70 диких кабанів вирощують у Вороновецькому лісництві. Живуть вони у вольєрі, втекти можуть, лише зірвавши огорожу, розповів єгер Василь Царук. Так і сталося цього тижня. Кілька диких кабанів вийшли на проїжджу частину. Там їх стали годувати водії, а відео опублікували в мережі. Ловили тварин лісівники, а як за ними доглядають, показали Ользі Орел. Це Машка, їй 1,5 року, і вона місцева улюблениця, розповідає єгер Вороновицького лісництва Василь Царук. Вона має дуже м'який характер, не боїться людей взагалі, не проявляє ніякої агресивності. Нині у вольєрі для напіввільного утримання тварин відновлюють поголів'я диких кабанів. Після африканської чуми, яка у 2016 році винищила свиней, все довелось починати з нуля, розповідає мисливствознавець Сергій Костюк. Вольєр створено для збільшення чисельності поголів'я в своїх мисливських угіддях. 6 самок диких свиней у 2018 році завезли з Черкаської області. Кнура придбали у Вінницькому зоопарку. За 1,5 року тут кількість тварин зросла до 50 дорослих та 20 зовсім малих, які народились 2 тижні тому, розповідає Царук. У вольєрі для напіввільного утримання мисливських тварин площею в 100 гектарів у підопічних свій режим і раціон. Їсти свинки смачного. Корми для тварин зберігають поруч з вольєром або на його території. Привчені людиною їсти з 9 до 10 ранку, свині бунтують, якщо сніданок затримується, розповідає помічник лісничого Шендерівського лісництва Василь Серга. Кричать та і просять, щоб їх покормили. У вольєрах тварин не лише годують, а й охороняють. Штраф за вбитого дикого кабана – 40 тисяч гривень, каже єгер Василь Царук. Дикі свині – тварини мігруючі. В природі вони довго на одному місці не затримуються, розповідає мисливствознавець Сергій Костюк. Тому навіть з вольєрів іноді можуть влаштувати втечу. Підриває сітку і виходить шукати щось, відкривати для себе нове. Так сталося і цього тижня. Це відео у мережу завантажив вінничанин Олександр Харченко. Він з товаришами годував диких кабанів на трасі неподалік Хмільника. За словами Костюка, тварин зловили і загнали назад у вольєр. Випускати їх у дику природу почнуть після того, як кількість зросте до сотні. Станеться це за 1,5-2 роки. Там на них вже буде дозволено полювання, каже Василь Царук. Додає, Машку залишатимуть тут якомога довше. Не вб'ють. Ми будемо старатися оберігати, щоб вона давала поголів'я, щоб все було добре. Ось вона прийшла, чорненька. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина. У кінотеатрі «Родина» стартував фестиваль французьких короткометражок «Короткі дні, короткий метр». Вінничанам покажуть 5 різножанрових фільмів від жахів до комедій. Про це Суспільному розповіла директорка кінотеатру «Родина» Галина Боднер. Триватимуть покази до 18 грудня. Ми вже, мабуть, 20-й рік поспіль ми в нашому кінотеатрі завжди відбуваються фестивалі різних країн світу, тому що це престижно. І, по-друге, в нас дуже багато у Вінниці мешканців, які люблять інтелектуальне кіно, вони цікавляться. Ми не можемо дозволити те, щоб наші кіномани не мали можливості переглядати фестивальні фільми. Тривалість є по 20 хвилин, 15 хвилин, там збірки, які входять до цього фестивалю. Це найкращі фільми, які отримали нагороди, престижні нагороди на кінофестивалях.
Шкода, що тільки один набір фільмів. Ми не можемо подивитися, так як попередній фестиваль, багато фільмів, кожен день новий. Це завжди якісь нові очікування. Я особисто люблю детективні історії і драматичні фільми. Люблю фільми історичні і також ті, що основані на реальних подіях. Але іноді буває такий настрій, коли цікаво подивитися комедії. Оскільки я люблю кіно, тому я задоволенням дивлюся в будь-які жанри. До сторіччя першого зимового походу армії УНР сьогодні громадська організація «Братство Кирпового Яру» організовує автопробіг. Повідомили про це на сторінці Іванівської сільської ОТГ у Фейсбук. Маршрут у 71 кілометр проклали місцями, які пов'язані з першим зимовим походом. Збір учасників розпочався саме зараз біля Калинівського будинку культури. Стартуватимуть у Калинівському районі в селищі Голендри. Звідти автомобілісти вирушають до Самгородка, Нової Греблі, Старої Прилуки, Нової Прилуки і через Вахнівку приїдуть до кінцевої точки у Липовці. І до погоди. Сьогодні у Вінниці хмарно, можливі короткочасні дощі, температура повітря в день 0 градусів. На цю годину це вся інформація. Більше чекайте у наступному випуску новин о 13:30. Я бажаю вам лише гарних новин та вдалого дня. Побачимось!